кілька підписів від представників Єврокомісії, Міжнародної фінансової корпорації та київської влади і пілотний проєкт щодо безкоштовних ремонтів пошкоджених російськими обстрілами будинків працює. It's a 25 million euro program. Це програма на 25 мільйонів євро для підтримки ремонтів осель через роботу з об'єднаннями співмешканців будинків. Ремонт вікон, дахів, дверей та стін. Програма працюватиме по всій Україні, а пілотний проект стартує з Києва. Нова програма не потребує жодних інвестицій від мешканців. Якщо до війни фонд енергоефективності компенсував лише частину коштів за уже виконаний ремонт, то цього разу мова про 100% фінансування. До того ж, 70% суми дають авансом наперед. Єврокомісія мала велику програму в Україні з енергоефективності у багатоповерхових будинках. Вона дуже гарно розвивалась в останні роки. Але почалася війна, і ми швидко відгукнулись на нові потреби. І замість того, щоб займатися великими комплексними ремонтами, ми вирішили надати можливість людям закривати термінові маленькі потреби. Щоб замінити пошкоджені обстрілами вікна та двері, мешканці багатоквартирних будинків мають звернутися до свого ОСББ. Після цього ОСББ переадресовує прохання до фонду енергоефективності, а там уже знаходять підрядника, замовляють матеріали і фактично надають усі послуги під ключ. Наразі ми починаємо з меншої суми – 5 мільйонів євро та 4 областей. І маємо намір підтримати щонайменше 2,5-3,5 тисячі осель. І, звісно, далі має бути значно більше. Чотири пілотні області – це Київська, Чернігівська, Житомирська та Сумська. Саме ними займуться у найближчі кілька місяців. Далі програму розширять на решту регіонів країни. Тим часом інша фінансова інституція – Європейський інвестиційний банк – взялась за інфраструктурні проекти. Ми обговорюємо з міською владою 450 мільйонів на рухомий склад метро, 500 мільйонів на розширення метро. І третій проект на обговоренні – це реконструкція соціального житла. Вивчати детальніше, у яких ще галузях і як конкретно можуть допомогти українським містам і людям, будуть спеціальні робочі групи. Меморандум про їх створення та запуск київська влада під час форуму підписала з мерами Брюсселя, Рима, Парижа, Берліна, Дубліна, Риги та низки інших столиць. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко для єдиних новин. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».